окремо. Ви цю батарею окремо налаштовуєте, добриво окремо налаштовуєте, сушники на вісі окремо налаштовуєте. У вас є можливість добриво відправити мішатки, у вас є можливість добриво відправити з посівним матеріалом змішати і з насіння висівати. Ви можете бункер використати 50 на 50 добрива насіння, можете 100% використати на насіння, можете насіння і сидирати. І тема нашого сьогоднішнього обговорення буде стріптіл-технологія. Хтось із присутніх тут уже став на шлях впровадження цієї технології, хтось тільки думає, хтось уже має певні результати. От. І, скажімо так, для затравочки я хочу показати, поки там всі розсаджуються, там включу поки що відео. Цю загальну тему стріптіл ми розбили на такі, скажімо, блоки. Це буде перший блок, на що треба звернути увагу перед нарізанням смуг. Другий блок, собственно, нарізання смуг. Третій – живлення, посів, захист і економіка. Тому прошу, коли ми будемо в межах певного блоку знаходитись, задавати питання в межах цієї теми. Скажімо так, в кінці, навіть якщо якісь будуть питання і вони не попадуть в один із блоків, можна буде задати пізніше і так само їх ці питання обсудити. От, в США в основному за технологією стріптіл вирощують кукурузу, ну це найбільше кукурузу вирощують, ще сою, тютюн, соняшник, бавовну і ріпак. Давайте запитаємо у наших запрошених гостей, які вже мають певний досвід, які культури вони вирощують за технологією стріптіл і заодно познайомимось. От, тому я зараз хочу передати мікрофон. У нас є Сергій Петрович і Юрій Олексійович. Хтось із них, хто бажає. Добрий день. Мене звати Сергій Петрович, Київська область, Київський район. Ми працюємо, ну десь третій рік ми працюємо по стріптілові. Основних дві культури – це соя і кукурудза. Соя, кукуруза, кукуруза, соня. А соя ми вже. Ну і додатково там вирощуємо і соняшник, і в принципі в намірах пробувати інші культури, які, можливо, не традиційні є там для широкорядного посіву, наприклад, саме там озим жито чи ще з міжряддям 35, є можливість от, зробити все можливе, щоб міжряддя широке було закрите. Ця технологія дає це робити.
Дякую. Давайте. По міжряддю, загалом 35 ми практикуємо, їхнє американське, але в залежності від року можемо сіяти і на 15. Тобто дві сівалки, дивимося, як більше нам підходить, можливо і так, можливо і так. Можливо, тобто, якщо нехватка вологи, значить сіємо на 35, сіємо кінзою, якщо вологи забагато, дивимося, ну це ми вже так собі підходимо. То сіємо хорошо, хорошо сіємо з кожним сівом. Це каналізуєте, як на 35? Ні, ми нарізаємо під кукурузу. А кукурузу робимо цим вертикальним обробітком, перебиваємо і сіємо. Ми нарізаємо тільки під одну культуру. Ми тобто через рік нарізаємо, рік працюємо. Ну, думки такі є, щоб зменшити міжряддя, щоб взяти сівалку на 35, зменшити міжряддя, зробити 50-20, нарізати полосу і сою посіяти полосу. Тобто це на наступний рік в планах запасу таких дослідів. Ну, хочу доповнити, читав я, що в США також практикують сою з міжряддям 76 см, сіють сівалками Twin Row. Ще я хочу передати слово Валентину Васильовичу. Добрий день, Валентин Васильович, Миколаївська область. Другий рік працюю по стриптіву, сіємо соняшник і репахасну кукурузу на сіні. На що треба звернути увагу перед нарізанням сну? На нашу думку, у стрибків, як і будь-якої нової технології, є свої підводні камені, і тому, на нашу думку, є три ключових моменти, на які слід звернути увагу перед впровадженням цієї технології. Перше, на що треба звернути увагу, треба проінспектувати поля на наявність плужної підошви, і я думаю, що будь-яка технологія, який би там тіл зверху не був, міні-тіл, вертіл, стріп-тіл, якщо у нас є підошва, то ми не зможемо реалізувати повний потенціал цієї технології. А тепер питання до залу. Хто із тих із присутніх тут практикує глибоке риплення? Підніміть, будь ласка, руку. Не всі. Не всі. Так. Друге, на що ми вважаємо, що треба звернути увагу, це наявність точного сигналу GPS. На цьому фото показано результати дослідження врожайності кукурузи від зміщення насіння в рядку. Як цей експеримент проводився? Цей експеримент проводився іригаційною асоціацією в 2007 році в Америці. Як цей експеримент проводився? До стрибків агрегату жорстко причепили сівалку. От, і не зміщали міжряддя. Тобто нарізаний рядок і закладені добрива були чітко напротив рядка, там не йшла сівалка. Потім спеціально сунули секції на сівалці на 10 см, зробили декілька проходів, і спеціально на сівалці сунули секції на 20 см. В результаті, що у нас вийшло, що при точності від 0 до 10 см у нас незначна втрата. Всього-навсього це вийшло 1 центнер по кукурузі. А коли ми вже зміщаємося в рядку на 20 см в сторону, от тоді вже результат досить, втрата досить суттєва. 17 центнерів зменшується урожайність. От. І тому я хотів зараз... Так, Олексій Швець, я вас не бачу. Ага. Хотів, щоб Олексій поділився своїм таким маленьким секретом, тому що часто люди запитують питання, а як же ж поціляти в ці сну? Доброго дня. Осінню нарізали смуги по трактором John Deere 8335R по сигналу SR3. Ну і посів відповідно проводили вже іншим трактором по тому ж самому сигналу. При цьому з осені ми фіксували координати і напрямок руху, що дало змогу зайти ці самі полоси з ну там ну, не наблюдали ми ніякого зміщення. Ну, розкажи, ви там казали, що записували на листочок чи... Ну, сфотографували координати на прямому кругу. Да. Весною зайшов зовсім інший трактор, але також з сигналом SF3. І все в нас вдалося. Тобто РТК у вас немає? РТК немає. РТК ну, якби, поки що ми не бачимо доцільності в ньому. А у вас є РТК чи немає? Звісно, не тільки покриття. Ну і уважиш. Ну, у нас немає, у нас відсутнє покриття стабільне. Так само, так? Так само. Я відключив. Підтверджую, так. Ну, теж на листочок записуєш? Так. Да.
Ну, в цьому році ми вже кожне поле записали, як ми посіяли кукурудзу, для того, щоб зайти. Просто, наскільки я чув, що оці лінії, якщо ну, зберігати їх цьому, то вони зберігаються тільки там щось 9 місяців. Тобто, якщо ми на листочок, то нам вже пробарабали. Якщо ви хочете рік працювати, то можна по координатах. Ага. А якщо ви хочете попадати в полоси через рік кожної цей, то... Треба на листочок записати. Ні, то треба РТК. Ну, якщо ви хочете там ці самі полоси через рік після зернових посіяти, то вам треба РТК. Далі, на що ми вважаємо, що важливо звертати увагу, це культура збирання попередника і управління пожнивними рештками. Від висоти стерні залежить не тільки снігозатримка, захист від водної чи вітрової ерозії, і так і умови, в яких буде працювати агрегат. Скажу так, я намагаюся акумулювати цю інформацію і з різних джерел дізнався, що американські фермери, які вирощують кукурузу, вони залишають стерню, намагаються залишити її повище. Зазвичай залишають стерню висотою 30-50 см. І це при тому, що також використовуються жатки з подрібнюючими. Для чого нам залишати цю стерню повище, коли у нас менше решток лежить в самому міжряді, агрегату менше треба робити роботи по розсуванню цих решток, він буде менше забиватися. Тому що, я думаю, більша частина із тих, хто тут присутні, зіштовхнулися з проблемою забивання агрегату. Так? І я довго думав і не міг зрозуміти, як же так у американців виходить, і на Ютубі все красиво, а у нас щось не дуже. Так? То один із секретів – це висота стерні. Так, і друге ще така невеличка хитрість, яку я прочитав на американському форумі. Один із фермерів сказав, що дуже непогано виходить, якщо напрям руху комбайна, потім напрям руху стріптіла агрегата і сівалки буде співпадати. Таким чином, як один раз комбайн пройшов стерню, нахилив цю сторону, коли ми будемо проти шерстки, він буде цю стерню піднімати і збільшиться вірогідність забивання. А якщо ми будемо постійно це направлення повторяти, то тоді ми буде більш комфортно працювати. Хто що з цього приводу хоче, можливо, доповнити чи задати питання? Для чого? Два рази вертикальні можуть бути. Так, це один із варіантів. Якщо у нас забивається, тоді, звісно, так. Вертикіли агрегатом пройшли, тоді взагалі питань немає. Ми проходимо раз в осінь, а може навіть і два рази. Ми цей рік будемо планувати два рази проходити. Один раз в осінь після комбайна прийшли. Потім весною, як підсохла палиця, ну, щоб вже нормально кукурузу, ми її ще раз перебиваємо вертикальну покрівку. Це приблизно 10-12 літрів солярки. І все. І потім нарізаємо, нарізаються прекрасні полоси. І потім уже сіють, будь ласка. І що, ви весною нарізаєте? Так, да, весною нарізаємо. І слідом слід не вийде, тому що там, якщо сіяти, треба поле закрити повністю, то слід трактор не виходить. Треба, щоб трактор поле закрив, один вийшов, а тоді вже зайшов посіяти. Тобто буквально через день можна, слід не можна посіяти. І, між прочим, найкраще так виходить. Бо ми пробували і закривати вологу навіть після цього. Тому що пострибтіло, вона все одно вона висихає, ріля. Ріля, якщо ставити на неділю, вона підсихає. Ми пробували закривати, пробували слід. Щось показалося, що слід у слід можна. Діва, можна? Я приїжджав, був у вашому господарстві, я просто бачив ваш ґрунт, там більш піщана земля, я думаю, що там можна і весною. Ну, якщо такі землі тяжкі брати, чорноземи, то весною ви, я не знаю, я, наприклад, у себе до сих пор би не зайшов, щоб з осені не нарізав його, весною там взагалі не можна буде зайти. Так, ні, ну, є велика різниця, земля землі і механічний. Механічний склад ґрунту впливає дуже сильно на це. І люди, які займаються стрибтільною технологією, я в цьому році там стикнувся з рядом питанням, коли намагався зразу зробити полосу і посіяти. І хто займається, говорить, де? Барський район, там Вінницької області, каже, тільки один вихід різати полоси там лінійним реклітілем з осені, давати можливість прогріватися ці полосі там під суходи і потім заходити вже стрибтіл там агрегатом, нарізати полосу і сіяти. Тому це настільки індивідуально, і якщо ми там за певну кількість років не напрацювали правильні технології там по оранці, по мінімалці, то тут той самий шлях треба всім пройти. От, і в кожному регіоні конкретно для свого господарства, для свого знаряддя, для своєї культури сівозміни підібрати оцей набір операцій, який дасть можливість
виконувати цю стріптіл технологію і дотримуватися. Тому от, в цьому році одна ситуація, наступний рік другий. Тому маємо бути технічно озброєні, маємо мати можливість і тракторів, і техніки, там, і культиваторів, і вертикальну обробітку. І при тому не забувати, що у нас є і компактомат, і іголчата борона, тому що це все може пригодитися. І ніхто не знає, які попереду випробування нам погода готовить. Так, от ми підійшли до блоку нарізання смуг. Часто люди задають питання, на яку ж глибину нарізати смуги. Поділюсь такою інформацією, яка в мене є. В США зазвичай під кукурузу працюють на глибину 15-20 см. Глибше не лізуть, вважають, що це економічно недоцільно. Ну, але там і ґрунти трошки інакші, і погодні умови також. От. Доброго, ще раз. Добрива закладають зазвичай на глибину приблизно 10-15 см. От. І так як ми вже казали про управління пожежними рештками, ми, коли нарізали осінню смуги, зіштовхнулися з проблемою забивання. І зробили ми такий висновок, що є, умовно кажучи, дві причини, по якій аріат може забиватися. Перше – це сиро, коли саме земля налипає на диски. І друге – це непотрібні рештки, або коли їх багато, стерня низька. Ну, тобто, один із варіантів ми вже розглянули, що треба рештки стерню залишати повищі, а те, що з вищими одрізали, його подрібні. Свіжа кукуруза. Ну, вона ще бачить не це. Оце тут ми працювали, коли потріднювач відключили, і без потріднювача ми досить швидко забились. От. І яке рішення ми вже маємо на сьогоднішній день для зменшення забивання? Один із моментів, де забивалося, коли мокро, ось тут налипає болото. От, і решткам важко проходити між цим диском, і він перестає крутитися, і тоді забивається. Тобто стандартні комплектації стоять ось такі хвилясті диски. Зверніть увагу, що зазор ось цей менший, і цей диск трошки більшого діаметра. Відповідно, зазор зверху і збоку менший. Ми поставили пряменький диск. Таким чином ми збільшили зазор тут і тут. Осінню поки що ще не мали змоги випробувати, бо ми тільки весною один раз попробували, як воно працює. В принципі, поки що результатом доволі, як воно буде осінню побачимо, але в теорії воно має дати змогу більш довго працювати без забивання. І ось всі бажаючі зможуть потім підійти сюди, побачити на всій секції встановлені стандартні хвилясті диски, на ось цю секцію збоку ми встановили прямий диск. От. Ну і Коль вже підійшов, розказує, що зверніть увагу, що тут на цій секції одній ми встановили замість ланцюга ось такі крутки. Це опційне обладнання, про нього зараз поговоримо. От. Також хотів з вами поділитися такою інформацією, от в якому напрямі нарізати смуги. Від розміщення смуг залежить захист від водної та вітрової ерозії. От. І, скажімо так, я розумію, що технологічно це зробити важко, коли поля прямокутні, але в ідеалі це бажано робити, так би мовити, контурно, от як ми дивимося на топографічну карту, і у нас розташовані горизонталі, так і нарізати смугу, щоб смуга була постійно поперек схилу. Таким чином вода буде акумулюватися. Часто виникають питання у людей, коли ж нарізати смуги? Зразу після комбайна чи почекати? Перед тим, як нарізати смуги, пускати якісь верхні тіл чи щось інше, чи не пускати? От. І ще питання з приводу, коли нарізати смуги осінню чи весною, як краще. От. На ці питання я хочу, щоб дали відповідь присутні. От. І передам мікрофон Олександру. Передайте, будь ласка. Доброго дня, мене звати Олександр, Житомирська область, Ружинський район. По ґрунтах чорноземи, такі жорсткий чорнозьом, є горбиста місцевість. Пробували нарізати полоси осінню. В даному випадку зараз те, що ви бачили на полі, було нарізано, ну, перший ролик, який Діма показав, це було весною. І я, наприклад, склоняюся до весняного, так як вологи було достатньо. І
Тому що яка проблема була? Проблема була в тому, що було нарізано орієнтовно до 30 гектарів з осені на різні глибини 15, 20, 25, 30, так же само залажувалися добрива. Я рискнув, підібрав туди холодістійкі гібриди і посіяв, було холодно, 23 квітня. Вкинув і, в принципі, пожалів. Ті ж самі холодостійкі гібриди були висіяні по весняному стриптілі буквально через 10 день. Вони показали себе набагато краще на тому ж самому полі. От. Тобто на даний момент мене порадував, дуже порадував весняний стриптіл. В чому? Як Діма сказав, я нарізав все поперек схилу. У мене не було. Були проливні, випадало 50-60 міліметрів там буквально за 3-4 години, там ну, жуть була. Нічого нема смива. Вторік у мене повимивало рови по пояс мені з моїм ростом. Там дуже страшно було дивитися. Наробило біди, закатало отак. Все поле отаке було. Нічого не допомагало. Що б ми там не робили, нічого не допомагало. Кукурузу зібрали по 4 тонни на круг із 500 гектарів. Тобто, ну, получився жах. По весняній оранці було те саме. Зараз, де нарізаний стриптіл з весни, зараз я вологоміром, буквально вчора я проміряв вологу, набагато краща волога пройшла в нижні шари, буквально за 30 сантиметрів туди, там просто болото, я, лопата прилипає, я не міг навіть ну, далі йти, тому що ну, дуже, дуже було болото. На осінньому стриптілі весь ґрунт був однорідний, тобто від верха до низу був однорідний. Ну, така специфіка. Поки ми наблюдаємо за цим. Я не можу робити таких висновків, що весняний стриптіл краще, ніж осінній. Але по розвитку, скажімо так, мені поки подобається весняний стриптіл. Що по соняшнику, що по кукурудзі. По соняшнику я робив навіть на 10 сантиметрів, уносив невелику кількість добрив, часть розділював в сівалку, давали з боку, якби без стартових, без нічого. Азот заривав під кукурудзу по весні, заривав 200 кг карбаміда туди і орієнтовно 100 кг 18-ки макоша, там бор, цинк були отаке. Все на 20 см, дав на 22-24 зрихлив. І проекспериментував з різними глибинами. На даний момент різниці поки ми не бачу, але замітив то, що коли у нас днів з 10 отак не було дощу, сонечко пригріло, десь 25-27 пару днів було, це таке коротковрємно, потім холода. Та кукурудза, яка була менше, трішечки було заложене добриво, вона швидше відчула фосфор. І ну, в мене багато фотографій є, я Дімі всього не встиг поскидати. Ну, материнський корінець, в общем, у нас був півник просто. Маленький півник, виходить другий листочок. Материнський корінець був до 18 сантиметрів. І він, виходить, сисні корінці на материнському корінцьові сформувалися конкретно в тій зоні, де лежало добриво. Я це замітив, тому що я скопав усі поля, мені самому було цікаво, я перший рік цим займаюся, тобто ми з осені почали. От. І з азотами під низом, кажуть, буде палити, не буде палити. 400 кг карбаміду давав на 15 см, на 18, на 20, на 22. Отак. Нічого не палить, нічого я не бачу, абсолютно ніяких ну, там, ожогів, що-то такого. Просто зараз вона стоїть одинакова, в залежності від років посіву і від ФАО. В принципі, я знав, що може бути холод, і підбирав, в принципі, холодостійкі гібриди. До речі, всі майже французи були Раджете. Я, до речі, сьогодні тільки знав, що ви торгуєте Раджете. У мене 4 гібриди: Exclam, Exclusive, Brixo. Та ти що? Да, і Himalayax. Моя тепер робота. Ну, так. Я давно їх вже, і вторік я трішечки їх висівав, і раніше висівав, був ще Brixo і Oxygen ще такий був, старий гібрид, провірений, він його вже немає зараз. От. До речі, на даний момент вони найкраще показують, що по осінньому, що по весняному стриптілі. Багато Monsanto, багато Піонера, Даусіц, вже, ну, Брівант, як би, теж. В принципі, Раджете, ну, найкраще показує себе. Що хочу замітити?
Нарізка полос була в нас десь в початку листопада, потім пішли сильні, до того чуть-чуть були опади, потім були сильні опади, заляло полоси. Весною ми ротаційкою закривали, там відео у тебе повинно це бути. Це буде трошки далі. Да, закривали, і я туди зайшов, і була, мені казалося, була просто тверда земля. Хоч бери та культиватор пускай, але просто там було дуже багато решток. Ну, я не хотів чіпати, це був сугубо експеримент. До чого я вів, щоб був освіжитель полоси на цей же самий агрегат. Зараз це буде. На 7-8 сантиметрів потрібно дренажувати, потрібно прогріти землю. Прогріти, тому що я зробив глибоке рихлення без обороту, просто ми підняли і положили землю по кукурузі, посіяли весною борони, потягали, де штригель попав, де борона, нема різниці. Ми просто запустили сівалку, я кажу, сіїм темпо з наглим очистителем ряда. Є плаваючий, я на нього кажу наглий, тому що він як бульдозер зносить все на своєму путі, що попадає, отак. Він зніс, підчистив собі полосу, висіяли, сходи ідеальні. Тобто на даний момент вона відстає в рості, але відсоток вологи на 12% у мене більший по рихленню. Більший зараз, я вчора це саме мірив, на 12% вологі з ґрунту у 20-сантиметровому шарі більше, ніж на рихленні, де я пускав культиватора. Отак. Є стріптіл нарізаний по глибокому рихленню по весні, що ви казали, брила пересушує швидко, дуже висушує, да, согласен. Ну я це питання стикнувся з ним, як вам сказати, на страх і риск пішов. Думав, сонечко пригрівало, я злякався, що хотів в оптимальні сроки кинути кукурузу. Взяв другу сівалку, посіяли, почали сіяти це поле без очистителя ряда, як би, да? Ну, начудили. Але, в принципі, Бог дав, пішов дощ, списав всі гріхи. Далі в ту ж саму картину, пересохло це саме поле, я дождався, пустив темпо, розгорнули ми цю брилу, достали влажну землю, посіяли, внесли на 15 см добрива, гліпше я не ліз, азот весь туди запакували, тобто живлення більше там ніякого не буде, тільки там якийсь стимулятор по надобності. От. Там зараз найкращий результат, глибоке рихлення і стріптіл. Тобто це те саме, що Діма каже, лінійне рихлення. Ну, в мене не вийшло рихлення лінійного, тому що не було лінійного рихлітеля. У мене агрісемовський, скажімо так, рихлітель, він мені підняв і положив, мені це понравилося. Але всі рештки залишилися зверху. Опади, сусіди мої, ось моє, ось дорога 4 метри, ось їхнє. У мене завжди, кожен рік там проблема з змивами. Кожен рік. На цьому полі стріптіл ваш, рихлення осіннє, так? Да? У мене там ров по пояс по коліна, яке цього? У них рів по пояс по коліна. У мене нема нічого. Вся вода там. Ну, так, розійшовсь трохи. Да. Хто ще може доповнити, чи практикували ви весняний і осінній, чи ви тільки... Ну, повторюся, вже говорив, що, напевно, механічний склад ґрунту буде визначати все-таки, в який період його проводити. От. Є, напевно, свої плюси осінньому нарізанні полос, от, і є свої недоліки. Один із недоліків, напевно, що дуже важко зайти, от, тому що є велика маса, особливо це коли кукуруза по кукурузі, велика маса пожнених решток, яку треба якось подолати. Чи там мульчування, чи вертикальний обробіток, чи комбайне подрібнення. І другий момент, який для мене здається важким, це все-таки ліміт часу, який в нас є, він обмежений, тому що ми не знаємо, коли прийде зима, і ми розуміємо, що ми можемо встигнути його все зробити, ми можемо половину зробити, якісь половинчі рішення переносити на весну, і знову треба щось мудрувати. Тому відпрацюємо якийсь такий шаблон, який однозначно дає нам впевненість в тому, що ми будемо робити. Тому ми для себе бачимо, що весною виходить краще, тому що і палка пересохла, і є можливість вертикального обробітку зробити стерню, і там і бактерія вже працює, і рештки вже на такі проблеми. І так далі. І плюс до того чекаємо фізичну зрілість ґрунту, коли ґрунт визріє, коли він заходить. Тому що, напевно, спішити заходити зарані, пробувати його рихлити, доставати там мокрий ґрунт груду не варто, все одно обмежується температурою ґрунту для культури. Буде температура, кукуруза там зійде за 4-5 днів. Не буде температури, вона все одно буде лежати в цьому році. Тому... Але ж весною у нас теж є ризик, якщо буде весна мокра, наприклад, як в цьому році, то теж буде важко
встигнути всю площу. Тому, мабуть, треба щось з осені, щось, мабуть, щось з осені. Я, напевно, реклітіля пустити з осені, лінійно нарізати полосу, перетика сигналу, весною зайти туди, оновити полосу. Ну, зараз я скажу. Це правильніше рішення. Це добре, дякую. Валентин Васильович, ви пробували, так? Ні, я весною не пробував ні разу. Ну, в мене немає кукурудзи там заходити. Я після збирання зернових заходжу зразу нарізаю там. Ну і нарізаю там, в мене три сільські ради, наприклад. Я там по 200 гектарів нарізав в кожній сільській раді там. Чекаю, там опади є, я сію ріпак на 70. Якщо опадів нема, значить воно залишається на соняшник. Ну тут теж треба за весну виговорити там. Осінь, весна, я весною не пробував, ну якби треба считати ж економіку, можна і 4 рази там проходити ним, там спушувати, ну а для чого тоді стриптів взагалі, ну якщо скільки затрат нести на це. І також, я думаю, весною вносити НПК, ну думаю, що вже не той ефект буде, який восени внесеться. Азот я згодний там, і якщо у вас там піщана почва, там Житомирська область. Я просто коли вибирав агрегат, я їздив по, ну, по Україні, дивився там. Чернігів, да, вони там, вони весною нарізають, вони осінню. То що в них пісок і земля сідає, там немає кислороду, воно замулюється там. Ну, якби. Я думаю, що це кожен регіон повинен підстраюватися вже під свою технологію. Там. Дякую. Дякую. Так, і з приводу весняного стрибтілу. От. Є така от штуковина опція. Замість лапи ставиться такий дводисковий сушник. Ну, добрива тут уже просто буде ззаді трубка подавати, воно буде просто сипати, скажімо так. Да? От. Але така штука в природі існує, поки у нас в наявності немає, але це діло времени, як то кажуть, і вже в наступному році ми будемо випробовувати ще ось цю штуковину. От. І хочу вам ще показати одну фотографію. Це результат весняного стриптілу. Такі певні загальні рекомендації, які я зумів нарити на американських сайтах, що весною, коли ми працюємо лапою, то зазвичай нарізають на меншу глибину, ніж зазвичай вони нарізають осінню, для того, щоб уникнути появи ось такого воздушного кармана. Це Чернігівська область. Ну, як бачите, там такий пісочок. От ми весною нарізали і зіштовхнулися з проблемою такого от воздушного кармана. Тут була досить велика глибина, ми, скажімо так, це була наша помилка, що ми глибоко лапу запхали, це перше. І друге, що ми думаємо, що нам може допомогти ось такий каток весною. Тому що ланцюг, він, ну, скажімо так, м'яко приглажує, але він не уплотняє ґрунт. А якщо поставити замість ланцюга оці планки, то есть, хочу наголосити на тому, що сам каток остається один той самий. Тільки ось на отут один болт, тут другий болт відкручуємо, знімаємо ланцюг і на ці ж самі міста встановлюємо планку. То ми думаємо, що воно має дати кращий результат. Ще не пробували. Я, Діма, вибачаю, що перебив, але хочу сказати, як я вирішив оце питання воздушного кармана. Верни, будь ласка, слайд назад. У мене агрегат відпрацював 3700 гектарів. Працювали теж на 30, на 15, на 20 по весні. До лотостеса не було вузьке. Оцього не було. Ага, ну. Де було, як я поняв, дивись, до лотостеса не, я ж думав, буде неякісно робити. Я що беру? Приварив кусок ресори. Угу. Де була ресора, ходила, там отаке було. Де агрегат, де було стесане до лото, такого не було. Потім я почав замічати, що отут у мене дуже спущений ґрунт. Трубки в мене не було. Я просто натягнув ципи, і у мене оця просадка зразу 7-10 сантиметрів ужало його. І оцього не було. Но там, де, де стояло нове долото, була наварена ресора, не помогло навіть оце. По весні. Але я, тобто, є старе долото, нове долото, тому що я планую на майбутнє половина осінь, половина весна, щоб там не було, ну будемо ще і спитувати оце. Це я тобі скажу з досвіду те, що я рішив. Цього в мене не було. Поняв. Отже, вивод, треба мати два комплекти долота. Одні стесені, а другі нові. Ну це ми бачили це після роботи, а якщо подивитися після проходу сівалки, чи остається воно?
Після проходу сівалки ще одне. Чи карман є? Ще одне. Сіїм темпо, повторюю. Додавлю їм секцію максимально, тому що в нас отут спущений ґрунт. Ми просаджуємо її, оцього нема. Деякі мені агрономи казали, ви отут посієте, у вас корінчик піде, потім на обільні опади починається провалюватися і обривається корінець. Починає, блядь, робити. Ну, в принципі, логічно, да? Я її узяв торсіона на всю, зажав, просадка вийшла 5-7 см по відношенню до горизонту. Я не вважаю, що там всі рештки, які в мене були в обробленій полосі, всі ж зійшли сюди і сюди. Тут як би страшна картина, да? Воно отак. Але ось дощик пішов, ну, буквально через 2 неділі я виходжу на поле, і воно вже рівняється. Воно вже рівняється. І полоса, ото що я вам показував, вода туди так заходила, але в мене отак пальця просто беру полосу, між пуньки, туди заходить легенько, взагалі не напрягаючись. От. Ну, це сівалкою я відрегулював, бо я знав, що таке може бути, тому що він, якщо буде не прижатий, буде втікати волога. Ну, це логічно, як би. Прикат, ми кажемо, прикатати. Я прикатав його сівалкою. От. А на цьому полі, там поки що фотографій в мене немає, бо немає можливості, ну, швидкості телефона, то в деяких місцях є видно, як вода промила і пішла вниз, ну, такі, як дірки поставалися, скажімо так. Тобто це картоване. Так. Такий неуспішний досвід, але це також досвід, який дуже важливий для нас. В блоки посів я хотів розглянути декілька питань. Хто як використовує ротаційні борони під час технології стрибків? Перше питання, яке часто люди задають, і воно їх бентежить, що робити зі смугами весною, чи потрібно їх освіжати, чи ні? От. І перед тим, як я передам мікрофон, щоб кожен, хто вже спробував, може сказати відповідь, чи треба освіжати, чи ні. Ладно, давайте не будемо перескакувати, я тоді зараз передам. Чи треба освіжати, чи ні. Ми прошлий рік пробували, тобто прошлий рік був доволі важкий по цьому, по посусі. Ми пробували все-таки з осені, нарізали ми полоси, і нічого нам це не дало. Тобто навіть стрибків нас не спас. Якщо вологи її не було, весь рік був сухий, нічого нас не спасло. От і тільки ми грудку вирвали, підірвали, тому що земля була суха, ми її підірвали, її зима, наоборот, тільки її вивітрювала, видувала. Ми пішли на це, що весною ми по цих полосах ще раз мільче, але перерізали. Економії в солярі не було ніякої. Агрегата ми ще раз посадили, але вологу ми ще більше випустили. Так що, ну, тобто ми прийшли до того, що тільки весняний обробіток, земля повинна визріти, і тоді вже покласти всім добрива, дочекатися тепла і таким чином висіятися і отримати вже нормальні сходи. До цього прийшли. Ротаційка є. В тому році, ну, перший раз пробував сіяти. На ранніх посівах почала тріщина йти після сівалки. Тому поставили колеса прикочуючі пальчикові форш-маестро. В цьому році сіяли пізніше, цієї проблеми вже не було, але йшли в нас рясні дощі на півдні, тому ми пускали ротаційку, щоб, ну, трошки кірку там, після ливнів там, зірвати. Ну, солому не трогає, в рядку все добре. Ну, так. В тому році не працювали, в цьому працювали. Я, в принципі, не побачив взагалі ніякого, ну, ефекту, це було пробний варіант, перш за все. Я вам скажу так, земля відділилась. Та, що пересохла, 2 сантиметри зверху откололася, а далі не лопала. От вона просто отак хлопнув по ній, вона розсипалася і все. Вона, ну, далі не лопала. Був якийсь такий необ'яснімий, але факт. То знаєте, ну, снігу було багато. Прижало його, така якби, ну, засана земля, казалося, сонечко вжарило. Ну, кажеться, що піде тріщина вниз. Ні, воно так зверху іменно сама полосочка полопала. Що, я ще так подумав, що воно зв'язано з тим, що у нас міжраддя не тронуте і йде дуже хороша абсорбція води, обмін. Зліва направо, вверх вниз. І не дає лопати. От. А от ця корка така, ну, це ще я буду досліджувати, я ж кажу, це тільки ми, ну, я вивчаю її, якби, теорію вивчаю майже 2 роки, а практику запустили тільки з листопада місяця, як познайомився вже із Дімою. От. І ще хочу, щоб ти розказав за оцей експеримент.
Ну, це експеримент такий, як сказати, тут видно на дальньому кусочку, тут кукурудза була моя, поле не тронуте взагалі, просто тут мені віддали землі 4 гектара. Хазяював пшениця по коліна. Ну, у мене ще вдома є Совєтський Союз, скажімо так, 60 років йому. І ну, за таке в тюрму садили, розумієте? Ну, щоб побачили раніше таке. Він каже, що робити орати? Я кажу, ні. Кажу, ріжемо далі. Каже, що буде? Кажу, побачимо, що буде. Два дні мені вибирали мозок чайною ложкою. Ну, в принципі, він і не знав, що воно. Він вже поїхав сказати, що плуга треба чіпляти і все. Я кажу, трактору заходь. Він зайшов, я телефон зняв. Ну, хотів показати, просто в нього вайбера немає, бо він таким не пользується. Я ж кажу, Совєтський Союз. Зайшли, сівалка паралельно вже сіє. Дійшли, отут був примерно трактор на границі, сівалка вже досівала. Кажу, сіємо. Сіємо. Дзвонить, трактор з плугом виїжджає, кажу, вже не трав, все, поле сарапане. Як він приїхав, і отак мені. Що ти далі з ним будеш робити? 6 літрів раундапу через 7 днів. Дощ ішов звідтиль, ну це було після дощу, але невеликого. Там був набагато сильніший дощ, це було поперек. Отак склон йде. Ливень, як ішов звідтиль, поперечка отак промилася, як Діма показував. Отут склон йде вліво. Поперечка промило, навіть корінці просто видно все, і соняшник лежить, фаза сімедолі. Тут видно сходи. Тут нема нічого, все зупинилося. Ще по кукурудзі трошечки йшло. Як би так, чому? Тому що наш враг – комбайн. У мене, наприклад, я після комбайна пенетрометром міряю чуть ли не до 40 сантиметрів уплотненки, виходить. От. І дуже, ну, от мене це не радує, як би, так. Либо, ну, треба великий. У мене площа невелика, щоб комбайна мати там 16 рядку, там запускати, щоб робити якісь там методи ще тихо, так скажемо. В общем, це до, ну, було це 6, по-моєму, днів, чи скільки пройшло, чи 10 днів, вже не пам'ятаю точно, орієнтовно так, неділя точно. Накрили 6 літрів раундапу, закрило всі питання. Я дождався, щоб у цій полосі, бо були ж спровоковані бур'яни. От. Мишейка там, щирі, лобода, т.д. і т.п. Все здохло. Нема нічого, зараз на поле чистота і порядок, і, ну, 3 долари. Літра, порахуйте економіку, все, я сюди лізти не буду. Ніяких ґрунтових. В нашій зоні промивання ґрунтового опалюється кожен рік, і вже 5-й рік наступаю на ті самі граблі. От, і воюю з Совєтським Союзом, скажімо так. Кажу, ні, лучше поверху. Ну, вже є ця технологія, я вважаю, що майбутнє за нею, і ну, просто плуг у кущах вже росте. Там заростає бур'янами. Зараз, якщо поїхатись по Житомирщині, бо я день тому вертався звідтиля. От, я не маю досвіду по Житомирщині, але коли їдеш тією стороною, всю вертався, їхав там Житомир, Любарт, і якраз оці рясні дощі, ну, то таке враження, що це Марс, і вся, от, і там пішли дощі, воно все збіло, вимило. Настільки там важкі ці умови, тим більше пісок він запливає. Ну, мені здається, там альтернативи просто немає. Там просто повинна рештки лежати на полі, вони до останнього моменту повинні бути закриті міжряддя, і аж тоді зайти, тоді посіяти, тоді можна якось боротися із ерозією, із оцим промиванням і все інше. Тому ремарка. Хочу ще додати по ротаційній бороні. Ротаційна борона має бути в господарстві, тому що без неї, я пам'ятаю, коли ми перший рік приїхали ви до нас нарізати, коли ви ще нам привезли репітіля, ми порізали, нарізали, тоді довго не було міндоброго, ви пам'ятаєте? Якось воно не сходилося. Потім все-таки міндоброго привезли, прийшов той дощ, вже спешка, ми його нарізали, вирвали ми отаку брилу, що робити? Ну нічого ми по ній посіяли, я так чухаюся, жінка вже в Єгипет тягне куди, а я сижу, ну, якби, і ні туди, і ні сюди. Правда, ми його по тій грудці посіяли, сівалку вгробили, ну нічого страшного. Ну, благодаря тому, що пішов дощ пішов грудку розмити. Ну, але він закатав, зробив ось його, пішов бур'ян, ну що робити? Ми накриваємо його раундапом, і разом з тим я беру ротаційну борону прямо після дощу і бороною пробиваю. І спокійно собі в'яєте.
приїжджаю, кукуруза в коліна, один в один. Ну, ти пам'ятаєш, ви були на цьому полі, так що ротаційна оборона на рахунок душу, навіть при цьому тілу ніде ми не дінемося. Я хочу вам зараз показати табличку. Це опитування журналу «Стріптіл Фармер» 2017-2018 рік. Було опитано близько 500 стріптільщиків в США. Їм задали питання, які добра ви найчастіше використовуєте. От. І саме цікаве, що 66% опитаних використовують лише сухі добрива під час нарізання смуг. Весною, да, багато хто із них використовує рідкі добрива, а іменно під час нарізання смуг з осені використовують 66% опитаних використовують сухі добрива. Це як кукуруза споживає азот, і відповідно, відштовхуючись від цього, багато американських аграрів будують систему живлення таким чином, що розділяють внесення азоту на декілька етапів. І в основному з осені вносять фосфор, калій, і азот, якщо вносять, то в незначній кількості. А більшу частину азоту розділяють на внесення з посівом, потім, наприклад, у фазі В6 вносять аплікатором, який диском прорізає в міжряддя, вносить азот, і потім, наприклад, у фазі В12 вносять азот за допомогою оприскувачів через систему Y-Drop. Є один нюанс, скажімо так. Я не знаю, наскільки це буде працювати в Україні, важко сказати, да? Тому що, як стверджують деякі агрономи, для того, щоб вносити азот ось таким чином, треба, щоб було опадів не менше, ніж 800 міліметрів. І, до речі, в США, де найбільше сконцентровано аграріїв, які працюють за технологією стріптіл, це кукурузний пояс США. І там, починаючи з Канзасу і на північ, починається приблизно від 400 міліметрів опадів і навіть до 1000 доходить. Да? То там, можливо, це і працює. От. А там, де на півдні вирощують бавовну за технологією стріптіл, ну там я, на жаль, не можу сказати. Ну я хочу, щоб ви поділилися власним досвідом. Ви ж таке ж робили, да, в якості експерименту? Так, ми робили в позапрошлому році. Можемо сказати, що ми не побачили різниці, теж було засуха. І можемо сказати, що працював при цьому внесенні, він спрацював дуже добре азот. Ну, не побачили. Ну тут недостаток один. Коли ми нарізаємо полоси, і дуже сильно витопкує його оприскувач. Оприскувач йде на вузькій резині, у нас виходить, він йде по бугорку, правильно? Бо тут зрикляно і тут зрикляно. І він до цього рядка, то його зловити просто неможливо. Він що цю сторону ламає, або цю сторону. Ну, просто не можна вдержати оприскувача при цьому. Оце такий недостаток. А так, якщо є, дуже прекрасно ця система працює, і тих 150 літрів вилити касу, це супер. Ну не було такого, що там корінці припалило? Там, чи... Було таке, що припалило, і він же заходить, виходить, він піднімає і виламує цими OR-дропами. Але то все потім компенсувалося, але це переживати не можна. Хотіли витопка, взагалом вона там додавила і другого качана, але потім за рахунок, що ну, недостаток вологи, вона його скинула. Але все одно, це перспектива, то є це, якщо можливо, треба працювати. Це дуже сильно додає врожай. А ще розкрить, це ж було тоді, ну так би мовити, у нас експериментальна ділянка на одній був оцей вайдроп, на другій не було. Але якщо я не помиляюся, на першій ділянці там, де не було цього, то азоту більше було внесено з осені. Ну, мається на увазі, чи правильно я зрозумів, що кількість азоту в цілому, що на одній ділянці, що на другій, була однакова, але по-разному вносили? Внесення було по-різному, так, да, але там, де було внесено все одно вайдропами, то була краща врожайність. Це однозначне питання. Угу. Можу сказати, що знову ж таки треба експериментувати. Якщо взяти самих американців, то вони ніхто не прив'язується якимись рекомендаціями до якихось загальних норм споживання азоту. Вони можуть говорити чітко тільки коли пробують. Він говорить, я не можу сказати за сусіда, я можу сказати, якщо я в себе пробував, то прибавка там 100 кг калію дала мені 2 тонни, чи азот дробно дав прибавку стільки. Не попробувавши, він цього ніколи не скаже тобі. Тому і для себе я бачу, що коли тільки пробуєш, коли в себе на своєму полі, своєю технологією, своєю технікою, своїми моментами якимось і нюансами, можна оцінити результат, був він чи не був. Я, наприклад, в себе пробував вайдроп, але пробував його по традиційній технології, після воронки. Минулий рік був сухий, от, і скажу так, я
із 12 тонн кукурудзи планово заклав в кінці азоту під 8, хоч фосфор і калій дав під 12 тонн. Травень, червень, початок був обільний по опадах. Я вайдропами вніс ще по 300 кілограм касу, але в кінцевому результаті я отримав те саме, що тих самих 8 тонн, тому що лімітуючим фактором був волога. І хоч в період були опади і азот ми додавали, закладка та по качану була більшою, але виповнюється качана не було, наливу верхівки не було, і фактично були потрачені кошти. Тому отут треба знайти для себе якийсь компроміс, знайти якийсь баланс. Все ж таки схильний до того, щоб там 60, навіть 70 азоту закладати в основне, і потім дивитися, якщо волога дозволяє, його додавати. Якщо не дозволяє, то не додавати. Якщо на легких ґрунтах, однозначно його потрібно робити. Там, напевно, 40 давати треба основне і далі додавати. Побачив я цю цяцьку, побачив ціну, звісно, очі на лоб. Я не міг просто собі цього дозволити, зробив сам. Просто з поліпропіленової труби. Хлопців на техфармінгу, там мій прототип, вони його зробили, там в Ютубі можете хтось побачити. Суть в чому? Дім, можеш вернути слайди там, де фаза кукурузи йдуть? Коротко скажу, як я обпалився. При старті було дано, при посєві, 120 дв азоту, потім нічого не давалося. Далі, при старті було дано 30 кілограм азоту, при посєві, тобто я кажу. Далі, фаза В8 була внесена 100 кілограм касу, фаза ВТ було внесено 100 кілограм касу. Но на цих два поля в мене попав дощик буквально 15 міліметрів 24 липня. Тут врожайні становила 15 тонн, 18 тонн зеленої маси. Це було на невеликих, скажімо так, ділянках, тому що я тестував. Далі, там, де було внесено при посіві 120 дв, це площа около 300 гектарів, я туди взяв 100, так само касу дав, але там дощу не було. Я зробив собі збитка. Я так пішов на страх і риск, дав азот, тому що дуже багато проливнів було, і мій азот оцей втік. Я його давав сівалку, він у мене отак на такій висоті був. У мене вимило страшно. Ну, водяна ерозія була бешена, просто там замулювало дороги, що ми екскаваторами відкопували, щоб можна було проїхати. Там це от... була Оранка, да? Це Оранка, це класіка, да. Я туди дав більше діючої речовини, я собі навредив. Вона преждевременно згоріла, вона два качани якби й давала, да. Ну тут, де пішли опади, у мене результат був шикарний. Просто я був в шоці. В цьому році в мене при посєві було 50 кілограм, 200 кілограм. Ну, я вже тестував гладіатором туди під низ. Тобто імітував безводний аміак. Ми його туди даємо, він нікуди не дівається. Випадає така кількість опадів, що навіть з глибини 20 сантиметрів, поки туди дійде вода, поки він мені промиє його туди, ну, то ця вода назад тютюхне. Як би так. Він глибоко не уйде. До 30-27 сантиметрів азот ще працює. Ну, я в цьому році зробив трошки хитріше, купив Soil Scan, і я зараз знаю, що в мене там робиться. Все. Що це таке Soil Scan? А? Що це таке Soil Scan? Це апарат, який показує мені нітратний азот в кілограмах на гектар. Заплановану врожайність кидаю. Ставлю, він мені показує кислотність і скільки у мене зараз на даний момент є нітратного азоту. Тобто, розробка 360 ЄЛ. Да, 360 ЄЛ-центр. Угу. Той же самий Девід Хула користується цією штуковиною, але в нього є полів, да, який побив світовий рекорд свій там три рази, вже 360 там, чи 340. По стріптілу. Да, іменно стрічкове живлення. Для тих, хто не знає, Девід Хула в Америці – це досить така легендарна особистість. Це стріптільщик, і в Америці є конкурс урожайності, і в минулому році він побив свої же результати, і він по стріптілу отримав близько 30 тонн кукурузи. Так, але це все полив. На поліві. На поліві, але на стріптілі. І саме тому, що минулий рік був посушливий, тобто сонця було багато, а дефіциту вологи в нього не було,
О, саме це дало можливість. Тобто ми від сонця напряму залежимо. Волога вологою. Да. Але як сказав керівник 360 ЄЛ-центру Грег Саудер, наші непотрачені кошти є наші прибутки. Тобто цепляємося за кожну мелоч, де зекономити. Ви ж знаєте, як нас давлять з усіх сторін. Там податки, там придумують кожен раз. Там ліцензію, там того нема, там штрафували. Ну, весною виїхали, поле осінь вернулися. Знаєте, яка в мене ситуація? Дивіться, в мене там, грубо, 600 з копійками гектарів землі, да, в мене тут Порошенко ні було, ні засуха. А я у центрі. Знаєте, як мені цікаво там жити? Я не пощіпати тепер. Да? Пощіпаєш дуже. У мене найбільша орендна плата в районі, розумієте? Я мушу, 15 тисяч, більше 15 тисяч плачу за пай. Ну, це нереально. Мені треба ці кошти десь брати. Я, по суті, з агрегатом цим... Як? Ну, якщо 8 гектарів пай. 2,15. Ми шуткуємо. Я маю в виду, що я тільки з гладіатором одним свою площу, ту, що я зробив, я посчитав і зекономив 11 тонн солярки. Ну так, економіка буде далі. Да, давайте. Валентин Васильович, вам слово. Як у вас система живлення побудована? Ми з осені НПК закладаємо поменше азоту. Ну, тобто, там 7,21, 21, наприклад. У мене от питання, да. Зрад, практичне. НПК, як, ви якусь формулу знайшли? Ну, фосфор, калій, якісь в одній формулі, чи два види добрива, чи три види добрива? Ні, одне. Ну, я вибираю, наприклад, там, ну, кожний рік там по-різному. Там, а азот ну, соняшнику, ну, там, я в тому році закладав, там, брав зорку 7,21,21. Тобто, мені азоту з осені там не треба, я весною при посіві, там, азоту скільки захотів собі сівалкою, там. Ну, я 50 кілограмів карбоміду, я більше весною не даю. Ну, це для півдня. А карбомід якось не даєте? Ну, сівалкою. А, просто сівалкою, да. Тобто вам вже да. Культиватор не потрібен? А потім там хочете додати кас собі, то без питань. На ріпак, то сульфамофос, ну, більше даю сіри там, щоб в рядок, а потім азот там, кас, без разу. Кожен для себе на катету, да, ну, технологію, яка кожна... практична в його господарстві. Тому що в нас... А стартові добри у вас на сівалці є? Ну, да, так. Є, да? Рідкі чи є сухі? Ні, сухі. На цій фотографії я хотів показати навісний агрегат із бочкою, яка стоїть на візочку. І зіштовхнулися з деякою проблемою, що на схилах цю бочку стягує. От Валентин Васильович поділився своїм досвідом, що для того, щоб менше було стягнення, пів бочки засипалося. Да? От, і яке є рішення? Ми спочатку не знали. Виявляється, є таке рішення. Виглядає воно яким чином? Ставиться додатковий гідроциліндр. От, так як тут колеса підрулюючі, то, допустимо, ми їдемо в цю сторону по склону, ми ставимо, щоб колеса дивилися в сторону склону і її трошки направляли ніби. Да? Цей гідроциліндр можна поставити на будь-яку вже тілешку, яка використовується. Тут, знову ж таки, на ту саму тілешку, яка вже є. Да, та тілешка, яка вже у вас є, на неї можна поставити отаку двойну бочку. Об'єм її, правда, менший. У вас бочка, то вона п'ятикубова, а тут отака збільшена бочка, вони по 1700 літрів кожна. Тобто 3200 загальний об'єм. І виходить два види добрив, але вони подаються потім в одну трубу. У кожної бочки свої дозіруючі устройства, але потім подається вже мікс цей потоком в одну трубу. От. І ні, брешу, не в одну трубу, в кожну, тому що ця бочка дозволяє ще відключати подачу добрив на рядка. Да, по секції. Це новинка. Поки що ще не привозили, буде доступна з наступного року. Це на сухі? Да, це на сухі. Два види сухі. А шильдя можна вставити? Цієї фотографії в мене нема. Фішка в чому, що на цю саму тілешку можна поставити бочку для жидких, і вона досить швидко міняється. Там 4 болта відкрутив, а ззаді є спеціальні місця, що вилами по грушіка заїжджаєш, оцю бочку скинув і на цю тілешку іншу бочку поставив. Тобто це рішення є. Тобто, виходить, ми, маючи одну тілешку, на неї можемо поставити або сухі, або рідкі. Так само, якщо агрегат причіпний, на дишло ми так само можемо або бочку для сухих, або бочку для рідких, або бочку таку подвійну для двох видів сухих добрив. Ми це їх попробували обманути, не вийшло, ми змішали добре і не пішли.
ми спробували змішати азотне і змішати там сірку і фосфор. Позлипається. Переколотили його, все, і не пішло. Пішло забивати трубки. І так, а потім... воно ще на служні. Так, потім прийшлося розкидати його лійкою. Так що абсурдне явище, треба двійну бочку. Хоча я не виключаю цього, що якщо там два добрива кидати, що воно в самому висівному не буде залипати. Ну, самі трубці навіть може залипати. Я цього не виключаю. Тому що трубці... Ні, швидко ні, воно в реакцію вступає. Ні, ну, все одно, мабуть, буде. Якщо сам карбомід залипає, то може і залипати, і тим більше два види добрива. Так що тут... Надо пробувати. Пробуємо. Ось, до речі, відео з ротаційною бороною, який результат виходить. Полоси були нарізані з осені, і от весною зайшли ротаційною бороною. Я вибачаюся, ми працювали, отаким були нарізані полоси, ми робили. Абсолютно не було ефекту, земля сохла ще більше, воно абсолютно не було. Більш дали ефект котки. Котки ще дали ефект. Абсолютно борона нічого по цьому не дала. Ну ви так само весною заходили? Все так само, так. Да. Один в один, але земля ще більш пересихала. Польчаті котки, вони дали трохи більше свої. А в мене питання, от ви полоси з осені нарізаєте, а є? Чи є явище від просідання борозни і потім якісь проблеми, чи створюються при прополі свалки? Я волок трохи з осені роблю, ну якби він геть і не просідає. Ну, може, я не знаю, може в нас немає там метра вологи, там, ну, 300 мм. Він такий є, просто сивалка проходить і його ділає рівний просто. Рівний. Да. І я там йому теж нічого не роблю. Там кірочка така, сивалка. Ви за рахунок дисків зробили бугурка? Да, чуть-чуть сивалка її роздавлює. І так в тому році оприскувач. Коли там гліфосат, там, чи ти заходиш, оприскувач в полоси не тянуло, було мало вологи, то ми ходили вдоль рядків. А в цьому році вологи багато, і самохідний оприскувач почав тягнути в полоси. Ну, тобто полоса м'яка, він туди сідає. То ми впоперек ходили, впоперек полос. А потім в ті полоси, коли фунгіцид уже по соняшнику ми вносимо там, в фазі зірочки, все одно треба ходити в поперек. Все одно десь не кидає, не так витаптує менше. З приводу сівалок, часто запитують питання, чи є якісь особливі вимоги до сівалки. В цілому, як такових вимог немає. Єдине, що бажано мати на сівалці очисник ряду, такий як от на цьому зображенні. Ну, наприклад, якщо була велика пожнивна маса з осені, полоси були нарізані осінню, то якщо буде вітер, щоб ці рештки, якщо поперемітає, то нам важливо їх весною розсунути в сторони. От. І я був знайшов таку інтересну фотографію. Навіть не знаю, що це за виробник, але от, ну, ідея інтересна, що якщо немає можливості встановити очисник ряду на саму сівалку, то от люди вийшли от таким чином з цього положення. Ну, просто така фотка, як хтось придумав таке. Далі хотів поговорити про температуру і вологість рядків та міжряддя. Саша вже поділився своїм досвідом, і я хотів ще, щоб Сергій Петрович розказав про свою сівалку і різницю в, ну, ці датчики вологи ви казали. Ну так, сівалка в нас престижена, обладнана при Мосеї, але обладнана і престижена обладнана з датчиками. Датчики сканують вологу, температуру, вологу і діючу речовину, так, Іван Січ? По-моєму, все так, так. Да. Та багато показників. Органічну, так, речовину. Показники органічної речовини. Да. Смарт-фірмери, які дають можливість бачити вологість борозни, чистоту борозни, органічну масу, температуру ґрунту. Ну, якби... ну, ви казали, що ніби як то лісівалки чи промахнулись, чи що, і цей датчик показав різницю в вологості. Ні. Було просто, що сіяли, датчик постійно показує. Ну, тобто, ми не сіємо, тому що в них є розробка вже престижена. Що вони загалом будуть в них регулювати глибину. Він буде сіяти і від глибини вже тоді ти задаєш вологість, і він буде глибше підміляти чи заглубляти, щоб знайти задану вологість для нього. Поки ми тільки бачимо в кабіні, в мене немає цього, поки відносно датчика, ми бачимо тільки яка волога. І ми сіяли при цьому, тобто частину посівів я пробував, нарізавши полоси, це по сої можна було зробити. І я, крім цього, ще пускав компактомата по діагоналі, щоб закрити вологість. Так, да, я затягнув, якби я стриптів цей порушив.
але поточному сигналу я потім по цьому самому засіяв. І це саме я робив, сіяв по незакритій вологості. То різниця показувала більше 10 одиниць вологості. Там, де я нарізав полоси і закрив вологості, вавка сіла, там показувала більше 40 вологості ґрунту, а там, де не закрив, просто нарізаний, майже слід у слід сіяв, сутки там було перериву, і на 10 вологість була на 10% менше. Тобто показувала вже... Навіть при такій технології, коли сівалка йде слідом після культиватора, втрати вологі йдуть сумасшедші за одну добу. То що говорити про рілю, яка там 2 місяці до посіву відкрита стоїть? Ну, да. Так, однозначно ми ці бугорки після нарізання полос весною, ми їх робимо, ці бугорки. Як би вітер не ходив, щоб там які не були пушнини рештки, бугорки ці обдуваються. Але я там кажу, теж слайди були, десь ми там де приїжджали нас знімати, що іменно якщо слід у слід ми робили, слід у слід нарізається і сіє сівалка, у нас виходить бугорок, а потім вже коли сівалка вдавлює, наоборот виходить ямка. По краям пожнивні рештки, а тут виходить невеличке, що вітер не може достати ні видути, нічого. Ця частина в тебе прикрита, а частина посіву, вона углублена. І коли вода навіть опаде, вони теж попадають якраз у цю ложбинку, туди, де їм потрібно бути. Супер, дякую. От, і ще Олексій задавав питання. Ну, хочу, щоб ви озвучили це питання. Ну, з приводу, в общем, ви поняли. Проведення посіву сівалкою поштмаєстра, у нас включився розщільнена смуга. Після посіву було сонце, смуга висохла, поверхня висохла і було вже насінню важко пробитися на поверхню. Ну, нас врятував якби дощ. Ну, от і да, на отаке запитання Олексія я пошукав, як же ж роблять американські колеги. Поки що знайшов отаке рішення, що перше, що додають одне колесо, таке друге пальчикове, і саме важливе оця ланцюжок. Оце. Його суть яка, що він коли пригортає, то верхній сантиметр він ніби як... Ну так, да, ніби як мульчує. Таким чином, що цей верхній 1 см він висохне, да, а те внизу ми його захистимо від такого швидкого висихання. От. Ну, не знаю, це поки такий чисто теорія. Коментар. Якщо взяти відносно, наприклад, технологія стриптіл і оранка, то в цьому році на оранці ця проблема була набагато більша, аніж по стриптілу. Тому що що почалася весна? Весна була рання, але холодна із вологою. Всі спішили закривати вологу, от, бо я в якійсь частині напрацював стріптіл, тепер намагаюся там на площу 10 тисяч це все діло перенести, але як вийде, будемо бачити. То в основній масі це традиційно оранка. От. Спочатку закриваємо вологу, мокрим входимо, трактора хоч і на спарці, але сліди лишають. Потім йдемо культиватором, вирівнюємо його. От. Потім заходимо знову боронами, вже десь там перед посівом щось підрівнюємо, закриваємо вологу. І в кінці кінців, коли зайшла сівалка, ще посіяла, то я проходив лопаткою, і я знаходив місця, де, в принципі, таке враження, що воронки взагалі не було. Потім, коли пройшла сівалка, посіяла і вдарило сонце, то оця вся трещина, що колега говорить, фактично в одному випадку на сіденні важко вибитися, бо воно, якщо дощ прийшов, заплескав, а то просто оцей розріз дисків, він відкрився вліво і вправо, і борозну фактично було видно, і звідтіля вся волога виходила. То на стриптілі такого не було. Тобто, фактично там ґрунт визрівший був, його розробило, його посіяло, от, і він мав свою природну структуру. Ну, на вашу думку, ця штука має місце бути? Ну, однозначно так. В арсеналі повинно бути все. І ланцюжок, і пара коліс різних на прикачуючих. В них же ж не тільки такі колеса. Я бачу, в них ще якісь вигляді пружини ставлять, все. Так, тобто, ну, да, трошки розкажу. А в нас в господарстві є... Пісок переходить в чорнозем, суглинки переходять в глину, от, і на кожному полі по-різному. Якщо взяти, порівняти одне поле з іншим, то одну технологію не можна накласти. А різниця буде там приблизно тонну врожайності, окупить будь-які колеса. Я хочу порекомендувати, там колега запитує, чого. Я думаю, що він, мабуть, там друга проблема є. Там все-таки проблема, там не тут його воно уплотнило. Це не проблема невизрівшого ґрунту. І самі колеса, опорні колеса, самі його задавили опорні колеса. Я сам декілька років мав з цим проблему, довго не міг вирішити цього питання.
У нас Precision, Precision є така, тобто там Delta Force. Delta Force і опорні колеса, вони іменно давлять. Вони, ну, тобто, там гідроциліндр двохсторонній. Ну, а якщо... темпо там швидкість 16 км, там теж свою роботу ці колеса роблять. Да. Там вони йдуть, а, як... там, може, там пружина у вас, чи у вас... Чи гідравліка, що там прижимає? Гідравліка, але за рахунок швидкості воно ущільнює добре. Так, да, воно, це не проблема оцих задніх колес. Все-таки не визрівший ґрунт, перше. А друге, це те, що колеса його самі задавлюють. Воно його роздавило, ви його назад, його, це дві брили. Ви їх склеїли докупи, сонце вдарило, воно опять розклеїлося собі. Це все-таки треба чекати визрівання ґрунту і проблема з тим. Ну, а якщо пальчикове колесо, то ми ж цю брилу ніби трошки розділимо. Абсолютно, якщо не визрівший ґрунт, я думаю, що особливо дощ спасе, ще щось спасе. Так, особливо нічого. Так, хочу підтвердити, це не визрів. Я в тому році, думаю, дощу не буде, засуха там прогнозують. Давай пораніше, пораніше зайшов і було ущільнення. В цьому році дождався, визрівся. Це в мене стоїть одне колесо пальчикове на корж маестро, одне кругле. Ти найменший зробив там, щоб і все. Тиск мінімальний. Ну, головне, на стриптів це не нуль, тут тиск не треба там взагалі якийсь. В США значна частка кукурудзи і сої – це ГМО, тому і система захисту у них від цього виштовхується. У нас ситуація трошки інакша, тому їхній досвід для нас не зовсім підходить. От. Ну і хочу, щоб вже частково ми це обговорили, коротко, скажімо так, підвести якийсь невеличкий підсумок по системі захисту. Ну, напевно, як і люба технологія, вона потребує свого набору операцій, в тому числі захист. Захист в стриптілі буде відрізнятися від захисту по традиційному обробітку, тому, напевно, тут буде починатися із підбору стиглості і гібридів кукурудзи-соняшнику, тому що ми розуміємо все-таки, як би ми там не хотіли, на зміщення по сроках посіву буде, там, на якийсь тиждень-дві, треба це враховувати. Бо потрібно враховувати, що ми не зможемо тут працювати, наприклад, ґрунтовими гербіцидами в повному мірі. От потрібно розуміти, що до моменту визрівання полоси і часу заходження в полосу у нас підуть і зимуючі, і багаторічні буряни коренепоросткові. Тому в цій технології гліфосатна група має бути присутня однозначно. От. Як вона буде поєднуватися, наприклад, чи гліфосат із ґрунтовим гербіцидом, чи гліфосат із страховий гербіцид, от, чи можливо рік сприятливий і гліфосаду буде достатньо, тому що відбулося там провокація посів, після посіву друга провокація і потім далі раундап зробив свою роботу, то тут вже треба підбирати. Але має бути розуміння на якийсь певний, що нам потрібно більше азоту для того, щоб мінералізація пожнивних решток була, і накопичення, це не оранка, буде накопичення хвороб і по стерні, відповідно, на ці всі моменти треба звертати увагу. Але ну, кожен для себе якби відпрацює, буде знати. Я от зараз питання, вже якби мікрофон в руках, хочу задати. Можливо, у кого є досвід роботи, наприклад, із сидеральними посівами з осені, щоб міжряддя до самого посіву було закритим. І як в цьому випадку, які культури, яка технологія і як з ним борються. Бо я хочу в цьому році спробувати посіяти там після соняшника посіяти жито сидеральне, от, і тримати його до самого посіву, а потім просто спробувати пройтися одним раундапом і побачити, який це буде ефект. Ну, скажу так, ви не один, хто вже таку думку має. От. Але на даний момент я не знаю, хто в Україні таке вже попробував. Да? Ну, є деякі присутні тут, які вже таке задумали. Да? Ви там на перекурчику, я вас один до одного підведу, ну, або зараз можемо, в принципі, для того ми тут і зібралися. В общем, скажу так, поки що такого досвіду нема. Навіть в США на даний момент посів в сідірати, це на даний момент вважається вищим пілотажем. От, тому думаю, що хтось... Ну, у них є сівалка, яка сіє основну культуру, і сівалка, яка сіє в міжряддя сидеральну культуру. Булок. Ставиться на оприскувач спеціальний, так як вайдропи. От, і там десь якісь ну, періоди. Одне із опитувань я читав, що ті фермери, які вже використовують сідірати, всі як один жалували, що є геморой внести посіяти ці сідірати. От всі як один кажуть, що от якби було якось проще, то було б хорошо. Ну от, от таке. Насчет сідірати. Жито зими падалися, зійшла шикарно була. Не треба було і сіяти її.
Спеціально ставив її на осінь. Полосе нарізали після комбайна одразу, в один день. Виходить, закрило землю настільки, що навіть буксував гладіатор там. Ну, все-таки нашкребли ми ці полоси. І за 5-7 днів до посіву кукурузи обробили 2 літра самого дешевого гліфосата по 3 долари. Вигоріло до чорної землі навіть і солома. А полоси осінь нарізали? Осінь. Літом. А, літом. Літом. Після уборки жита. Падалиця взійшла. І що ви думаєте, як, ну, якби, ефект, тобто якісь, чи складності були в цій технології? Такому, ну, ніяк. Ніяк. Тобто проблем це не створює? Взагалі. Ну, а по сідіра там забивається, не забивається сам гладіатор? Та сідіра ми ще не сіли, тільки плануємо сіяти, ну, але я не думаю, що воно буде забиватися. Навіть якщо там якісь будуть проблеми, то можна котки рубящі, що сонячник рубає. Покажи той слайд. Просто повалить. Те саме. І весною да. Посіяли просто і все, і спалили раундом. Ну, щоб сідера там да. Всі. Вже є досвід. Вже. О, да, вже експеримент. Що таке було, тільки ще хуже, рядки не було весною. Давайте. І сіяли без автотреків, і без автофорсів, от як всі. Посіяв зразу після уборки пушним напросом. Вологи далі не було. Так само його осінь обробили гліфосатом, ну, до виходу колоса. Получився покровний теж. І міжряддя закрите, і, да. І коренева система працювала своєю. По ячменю посіяно просто було, да. Але волога була зразу, а потім не це, і прийняли рішення накрили гліфосатом. Тобто, ще два слова буквально про систему захисту. А, ну, я пробував працювати. Ну, після жнив нарізали по стерні, потім через деякий час йшли буряни, ми накривали гліфосатом 1,5 літри, 300 грам естерону. Потім оставили до весни, якби воно чисте було. Весною була проблема, діскурані багато було зійшло. Тому в цьому році я осінню накрив, попізніше, вже перед заморозками, накрив літрою гліфосату з естероном. І весною взагалі не було сенсу вносити гліфосат. Ми сіяли так і сіяли, ще я ґрунтовий пробував в цьому році. Вносив 150 літрів води перед сівалкою просто. Сівалка ззаді проходила, заробляла в рядку і отлично вийшло, ну, спрацювало 100%. Так, і таке ще питаннячко. Хто що думає про інсектициди в рядок? Є якісь думки з цього приводу? Якщо зерно пашкує, то воно там не да. Да? Ну, ну, якщо тоді. Не врахувати, що діабротика на носі. О, тому що я читав одну статтю, досвід американського фермера, ну він жалувався, що в нього діабротика є, і він вносить сівалкою інсектициди в рядок. Ну, цей препарат, я спеціально подивився, в Україні не зареєстрований, це жидкий, в жидкій формі. Інсектицид в рядок. Ну, в жидкий це взагалі було б класно, тоді собі можна було б стартовим додати там при посіві, і ти питання зняв. Але поки що в нас на ринку немає, і ми там ну, вже маємо готуватись до того, що все-таки при такій сівозміні, там як в нас кукуруза-соя, то ця проблема буде однозначно присутня там, вона вже з півдня йде, до нас рухається, тому можливість вносити в тому числі, але це більше опція, напевно, сівалки, аніж рибки. Ну, я що задав це запитання, ми зараз думаємо над тим, щоб почати продавати стартову мікрогранулу, і там же в ній же є інсектицид. Тобто ми, умовно кажучи, вбиваємо два зайця зразу. Вносимо стартові добрива і там же вносимо інсектицид. Ну, якщо зробити інкрустацію гранули інсектицидом, я думаю, ну, все одно на ринку буде востребовано. Тому що сівалки під там, переобладнати аплікаторами не є проблемою, якщо мова йде про мікрогранули. Да? От. Добрива основні там стартові теж всіх сівалки обладнані. От, думаю, що... Окей, дякую. Економіка. Чи був якийсь ефект від впровадження цієї технології по деньгам? Поки що не було. Поки що треба купити акселератори, гладіатор, бочку. Треба купити тракторів, щоб все одночасно робити. Поки що ефекту не було.
Але якби не бачити перспективи і не знати, куди рухатися, то не варто це було б займатися. Якщо мати, наприклад, три знаряддя в обробітку, які закривають повністю технологічний цикл, тобто сівалка, реклітіль і вертикальний обробіток, і оприскова, чотири знаряддя, ну, я думаю, все-таки на цьому економіка буде нарховуватися. Тому що, як згадаю, цю оранку і там 2-3 тисячі гектарів кукурудзи осінню, комбайни, які її збирають там листопад місяць, там грудень місяць, оці колії після цих комбайнів, і потім ці плуги, і потім не знаєш, що весною робити його, то однозначно тут не то, що економіка, тут нерви свої дорожче коштують, Даніс. А як із гуртів у вас вимірюється? Покращення якості? І самої як із гуртів там вимірюєте якості? Ну дивіться, ми ще глобально, звісно, в космос не залізли, щоб оцінити той плюс, який ми отримуємо від впровадження цієї технології. Але однозначно скажу простий приклад, який наочно доступний, коли ми через рік виходу в поле, не трогаючи там міжряддя, ми побачили в першу чергу черв'яків, які там живуть, які наситили от ґрунт своєю присутністю. Перший момент. Другий момент, все-таки насиченість органічної маси в верхньому шарі ґрунту, там, де відбуваються всі процеси розпаду і життєдіяльності мікроорганізмів, вони в верхньому шарі відбуваються. Да, ми, можливо, там заурюємо ту саму масу в землі, вона нікуди не дівається, але віддача набагато повільніше, аніж при цій технології. От. І третій момент, напевно, який ця технологія дає, окрім економічного ефекту, це відродження ґрунтів. От, і це не утворення тих самих підорної підошви, яка утворюється при традиційному обробітку. Тому що, на моє переконання, напевно, не плуг утворює підорну підошву. От, тому що плуг, ну, таке знаряддя, якби воно там споконвіку було, а ота структура ґрунту і ті дощі, які дрібну частину, там, оцю пильну структуру, мулисту структуру, вона змиває, дощі змивають на якийсь рівень нижче орношарту, і вони там оце закуксовують, затрамбовують все. То при цій технології цього не відбувається. А ви рідки зміщаєте? Я скажу, що ми не стараємося попасти в міжряддя, ми робимо по діагоналі в будь-яких випадках. Тобто, якщо не буде вертикального обробітку, треба попадати в міжряддя. От, але оскільки в нас є попередник соя, то по сої там рядки вже, поки доходить до кукурудзи після сої, рядки вже не видно. Ось це не має принципового значення. Якщо є такі поля, де там треба кукурудза по кукурузі, то просто осіння дісковка, весняна дісковка, все робимо по діагоналі і рихнем по діагоналі, і воно, в принципі, проблем не створює. Оце підошва. Дякую. Через сутки тут волога була, болото оце впало. Коли перейшов на стрибків, коли працював по класиці, через сутки, нагрузка на трактор була тяжолий, була десь 2000 мотогодин на рік. Зараз на дворобки 1000 мотогодин. Це сухо. Куча знарядь культиватора стоїть, междурядка стоїть, плуги, рехлітілі стоять. Дійські вибори не стоять. І зараз всі трактористи ходять на цього, що працює на оприскувачу, дивляться вовком. Тому що там зарплата тільки в цього, і осінню хто нарізає смуги. Все. Така економіка. Відношення дороги до деструкторів в стерні. Ну, я спочатку дам відповідь. Штука цікава, скажімо так, деструктори стерні, але коли ми говоримо про збереження вологи, то ми в першу чергу переслідуємо мету, щоб рештки залишилися і закривали. То в такому випадку, якщо ми будемо їх використовувати, то тоді ми ніби як знівелюємо цей ефект. Я думаю, що це має місце бути, якщо це вже йде кукурудза по кукурузі не перший рік, і коли решток значна кількість накопичилась, тоді я думаю, що буде доцільно приміняти деструктори стерні. Ну, бо там її було менше. На що цих деструкторів? Питання відпаде саме собою через пару років. Замітите зразу. Так само гумінові ці кислоти, що там предлагають, там бризкають, самі собою відпадають. Ну, весною приходите на поле і, ну, цей, гриби, коротше, ну, да, міцелі, міцелі. Кукурудза повністю стрюхла. Тобто вони вже не потрібні.
Передайте, будь ласка, мікрофон. Питання трошки, звичайно, не на користь компанії, але до тих, хто має досвід. Якщо говорити про економіку, чи не думали ви над таким питанням, щоб упростити цей стриптів, до наглого очистителя ряда і посів сівалкою з добре загруженим шашником? Ну це вже ноутіл, там зовсім... Ноутіл — це система, це правильно. Да, то я ще рішив, це інша система, інша філософія, інші підходи, яка, напевно, вимагає морального підготовки до переходу на неї і інших якихось організаційних заходів при переході на тип. Не виключено того, що після етапу поранки, пройшовши через стриптіл, ми дійдемо все-таки і до ноутіл. І з переліком там гібридів, культур, техніки, технологій і так далі, і так далі. Можливо, ми дійдемо до цього. Але сьогодні, якщо говорити етап, чи це проміжок між ноутілом і традиційною, то все-таки стриптіл – це альтернатива, яка сьогодні є доступною раз. Вона не є дорогою, вона навпаки удешевлює цей процес. І навіть цієї технології треба дуже-дуже багато повчитися, перше, ніж рухатися в стриптіл. Стосовно деструкторів, вернуся, скажу так, що важко оцінити те, що не бачиш очима і не можна пощупати руками. Якусь роботу тих препаратів, які розщіплюють органічну масу, краще, мені здається, ніж бактерії, це не зробить ніхто. І давайте створимо для бактерій оптимальні умови, і вони там свою роботу зроблять самі. Тобто робив, працював, ефекту не бачив. На що деструкторів їх можна замінити азотними, якщо вже на це йде, правильно чи ні? Той самий КАЗ, це, мабуть, було б найпростіше. А на що то, що мінімальну обробітку і стриптілу, то насамперед у вас буде, питання у вас виникне внесення мінеральних добрив. Якщо ви хочете внести складні, то при мінімальному обробітку, так. Ви їх сівалкою внесете, але ви внесете на ту глибину, яку потрібно, ви їх не внесете. Оце, мені кажеться, одне із основних питань. Що скажу тобі? Да-да. Ще раз звернусь. Скажи, для чого вносити деструктор стерні по стриптілу, коли задача стриптіла – зберегти максимальну кількість решток, щоб накрити землю і захистити від перегріву. Я вибачаюся, але рано чи пізно ви дійдете до того, що кількість пожнивних така буде, велика пожнивних решків, що ви нічого не зможете працювати. Тут треба не перейти межі. Це американці дуже чітко... Органічну масу ми можемо накопичити тільки кукурудзою, яка дає найбільше. Я вам скажу так, 8-10 років, отоді можна робити сівалку і просто заходити, і не стриптілити, нічого. Але я вношу добрива туди, куди мені треба, далеко від бур'янів. Все. Зверху черв'яки. У мене на сьогоднішній день на стриптілі від 20 до 40 черв'яків, от у 10-сантиметровому шарі, це по стриптілу. На оранці один, два максимум, і то не кругом. Особливо після дощів, коли зробить отакий моноліт. Там взагалі вони, я не знаю, де діваються. Вибачаюся, питання в мене визникає. Поки ви вже чітко замітили по врожайності, ви можете сказати, що я вийшов вже, допустим, оранка, була в мене така врожайність при стриптілі, я вже маю там 30% вже добавки. Поки що немає, але я впевнений в тому, що вона буде. І я думаю, на наступний рік ми зустрінемося з вами, і я вам покажу. Я нічого абсолютно не кажу, я кажу про те, що ми точно така. Тож ще в руки не щупали. Я просто бачу ізначальні результати, що вони дійсно є зараз. І економічний ефект від цього у мене є. То, що каже Олексійович, я цього не можу, бо для мене теж була оце страшна ця оранка осіння, коли той тракторіст сидить, і там в нього голова, вигорати ту кукурузу, в нього голова та на бік, він її потім півроку розгинає. Бо весь час того плуга треба, потім дійсно весною ту кукурузу розтягнути. Лемки не забувся. Лемки вечором. Та ні, нема такого, що вечором. Це якщо в оптимальних умовах, в оптимальній технікою, а коли ми знаємо, що пішов дощ, і ти вже... Коли прийшли дощі, і треба... І дісково, щоб якісно вигорити, треба порубати.
ті рештки, от, а дісква не йде, а плуг не йде, от, а колії глибокі, а болото місили, молотили, ну, якби. Да. Мені здається, Оранка це добре, вона нікуди не дінеться, воно багато буде в кого. Ми коли по Штатах їздили, то заїхали до першого фермера, і в нього плуг стоїть. Я не пам'ятаю, який штат це був, Міннесота, здається. І плуг стоїть. Він каже, я ору. І ми все-таки думаємо, а чого ж ми сюди приїхали, що ми будемо вчитися. Але це там якісь 10% від цього. Ну, наприклад, вони говорять, там Північна Дакота, вони займаються цукровим буряком, але в них немає оранки. Вони говорять, кажуть, якби в нас була довша осінь, щоб в нас був час вивернути, не так зарані морози, то ми б, напевно, орали. Тобто в кожної якісь умови є, які його обмежують в чомусь. І так з нами їздили теж, і всі Львівська область, всі, там їм що б не розказували про стрибків, про все. Вони кажуть, ні, з нашими опадами ми мусимо орати, і ніде ми ніяких стрибків, у нас нічого не цей. Ми мусимо орати, ми наоборот повинні осушувати землю за рахунок їхньої кількості опадів. Так, тут все індивідуально. Хочу сказати за технологію стрибків, якщо там вона додавала там 50% чи 30% урожайності, то всі б, наприклад, ну, працювали по стриптілу. Ви вважаєте, що зменшуються затрати, це раз. Потім добрива зменшується, витрата добрив. Якщо ви кидали там 200 кілограмів чи 150 амофосу під пахоту, там, то ви в рядок ложите 100 кілограмів, і воно знаходиться біля рослини. Тобто тут... Да, я згоден на всі 100, що тут не настільки... Не настільки будуть швидкі глобальні зміни, да. Які... Це должно пройти там 5-10 років, коли органічна маса, там, бактерії, це все почне працювати. Ми не настільки швидко запустимо, але є перший плюс, і очевидний бистро, це зменшення енергозатратності підприємства, і другий – це раціональне використання ресурсу. Тобто, коли добрива все-таки ми кладемо в стрічку, а не кидаємо карбамід під культивацію на 15 см, де через тиждень 7 см сухі, чи так само фосфорні добрива, які недоступні рік лежать. От в цьому перший позитив, і це вже той мотиватор, який буде заставляти приходити на ці технології. У вас там должно бути дві шкали в економіці, тобто затрати і рентабельність. Ну, тобто ви зменшуєте затрати, а урожайність у вас остається та сама, значить ви вже в плюсах йдете. Так, да, якщо взяти навіть поміняти там 8 лап робочих органів раз в сезон, і скільки раз треба поміняти полиці плугів, там леміша, відвальну доску в плугові, то тут вже зразу воно. Ну, ми порахували приблизно, да, на демонстраційному аріаті, який зробив роботу в 7 областях України. Ми побували на різних типах ґрунтів. Було нарізано приблизно 1500 гектарів, і до лота ще походили би, скажімо так, то в цілому приблизно 1 долар, 1 євро. 1 євро на 1 гектар обробки треба на обслуговування і ремонт цього аріату. Приблизительно, так ми порахували. Я думаю, на плугові або так само, або трошки більше. 3 тисячі гектарів я ще до лота не міняв. Ну, по 1500 в рік я зробив, і ще цей рік, я думаю, вони відпрацюють там. Посчитайте, скільки лап на культиватор, скільки лемехів, скільки розходників іде на трактори. Там. Так, ну що, питань більше нема. Тоді дякую всім присутнім, що приділили час. Дякую всім, хто задавали питання. Дякую тим, хто поділилися своїм досвідом, давали відповіді на запитання. Так що давайте поаплодіруємо самі собі і підемо пити холодне пиво.